Ота зліва. Вот это? Да. Зараз. Все з собою, одінетесь в машині, бо часу стояти довго немає. Документи, телефон поклали йому? У мене, де? Де та ж- Зараз мамка ж іде. А, вона їде теж? Ну все, скажіть, нехай швидше. Ні, в руки, потім... Це я кладу. Це його, так? Да? Чи мамка? Мамка виїжджає також? Так, вона ж не може геть нікудись, не те слово. Ні, акурат, далі. Двері закриті. Ви їдете? Да, вона отуди по прямій зайде. Це будьте здорові. Бог хранить. Та не... Давай. Давайте, все. Так, тут ступенька буде ще. Ну, тримайтеся. Ступенька. Оп. Тримайте. Дальше. Не спіши. Дивіться під ноги. Оце перше. Я могу сейчас... Там поехали. 300. 381. Да. Вона. Сумки, документи, телефон, дивіться, щоб нічого не забули. Скільки у вас? Багато сумок? Ось чемодан цей Ага, і сумка. все. І Нормально. чемодан. Дивіться, не забувайте документи і телефон. Якось там. Треба, щоб ви помістились наверх. Стульчик достанете тоді. Двері прикрийте, достанете стульчик. Іде зараз. Заходьте, я закрию оці двері. Прикривайте ті двері. Тут правіше. Тоді вже. Ми сумки зараз достанемо. Зараз Люба буде так. Так, тримайте оцю. Щас. Так що все буде добре.